32 мільйони тонн продовольства, 725 тисяч тонн збіжжя для гуманітарної допомоги найбіднішим країнам, зниження світових цін на харчі та продовольча безпека. Це результати майже року дії зернової угоди. І нині Росія перекреслила ці досягнення, заявивши про відкликання гарантій безпеки судноплавства у межах Чорноморської ініціативи. У Кремлі наполягають на своїх вимогах – розблокувати вивезення російських добрив, які не можуть продати через санкції. Фактично домовленості припинили дію сьогодні. Як тільки російська частина домовленостей буде виконана, Росія негайно повернеться до виконання угоди. Такий крок розчарував учасників ініціативи. В ООН, яка є посередником у зерновій угоді, дивуються. Адже вже і так пішли Росії на поступки і відпрацювали механізми, що розблокували імпорт збіжжя та добрив. З моменту підписання меморандуму про взаєморозуміння, російська торгівля зерном досягла високих обсягів експорту. Ринки добрив стабілізувалися, а російський експорт наближається до повного відновлення. Президент Туреччини, що є іншим посередником у зерновій угоді, не втрачає надії достукатися до свого російського колеги. Напередодні Таїп Ердоган заявляв, нібито Путін розділяє його точку зору щодо необхідності продовження дії договору. І нині турецький керманич покладається на дипломатію. Попри сьогоднішню заяву, я вважаю, що мій друг Путін, президент Російської Федерації, хоче продовження цього гуманітарного мосту. Коли ми зустрінемося в Туреччині у серпні, у нас буде можливість обговорити всі ці питання. Тим часом світова спільнота засудила рішення Кремля. Із заявами виступила низка держав – Франція, Британія, Німеччина, країни Балтії та офіційні представники Євросоюзу і США. Ми зі свого боку робитимемо все можливе через наші шляхи солідарності, щоб українське зерно було доступним для людей, які його споживають. І я маю звинуватити Росію в цьому рішенні. Це абсолютно невиправдане використання голоду як зброї. Супереч російській пропаганді, санкції не націлені на російські продукти чи добрива. І ми продовжуватимемо підтримувати зусилля України з доставки її зерна на ринки, які його вкрай потребують, навіть якщо це відбуватиметься іншими шляхами. Тут ще багато роботи. Рішення Росії викликає глибокий жаль, і, як я вже сказав, це воно небезпечне. Тож ми закликаємо пана Путіна його скасувати. Тим часом президент України впевнений, Чорноморський зерновий коридор може існувати і без участі Росії. Володимир Зеленський звернувся до Туреччини та ООН із закликом не піддаватися на російський шантаж та разом натиснути на країну-терориста. Адже ініціатива передбачала дві угоди, укладені між посередниками та Росією і окремо з Україною. Така тактика, до слова, вже змусила Москву повернутися до зернової угоди у жовтні торік. Я направив офіційні листи президенту Ердогану і генсеку ООН Гутерішу з пропозиціями продовжити роботу Чорноморської зернової ініціативи або її аналога в тристоронньому форматі, так, як це найнадійніше. Україна, ООН, Туреччина спільно можуть забезпечити роботу продовольчого коридору та інспектування суден. І це потрібно для усіх в світі. І кожен, хто підтримує, стане рятівником життя на величезному просторі від Марокко до Китаю, від Індонезії до Лівану. Тим часом припинення дії зернової угоди уже позначилося на світовому ринку продовольства. Починаючи з п'ятниці, коли Росія оголосила про свої наміри, ціни на пшеницю зросли більш ніж на 10%, кукурудза здорожчала на 6%. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».